Вулиця Адмірала Макарова, 1, територія 4-ї міської лікарні. Тут росте найстарше дерево у Миколаєві – дуб звичайний. Його внесено до Природоохоронного фонду України. У сквері біля будинку 22 по вулиці Адміральській, біля будівлі Миколаївської обласної ради, росте ще один старий дуб, якому 101 рік. Навпроти нього – софора, яка за результатами досліджень виявилась старшою за дуб. Її та низку інших дерев внесуть до реєстру природозаповідного фонду. Софора біля облдержадміністрації, держадміністрації, має вік 126 років. Тобто часи діяльності Леонтовича, мера на той час Миколаєва і директора зоопарку, це і, скоріше всього, за його діяльності були посаджені і каркаси західні. Порядок такий, що ми повинні створити, розробити проєкт створення цього об'єкту, погодити їх у встановленому порядку і винести на розгляд сесії обласної ради. З точки зору туризму, це нові туристичні маршрути по місту Миколаєву. І ми можемо зробити такий шлях від будівлі облдержадміністрації, де був раніше зоопарк Леонтовича, дерева Леонтовича, які висаджені в його пору за його участю, коли він був міським головою. І це розвиток, ну, як казали, що і краєзнавства, і розвиток рекреаційних послуг, там, туристичних послуг. Загалом дослідили 142 дерева та 29 старовинних парків. Такими вважаються парки, у яких хоча б одному дереву більше 100 років. Це був комплексний підхід. Ми вивчали і судинні рослини в парках, мохоподібні лишайники і звертали увагу на раритетну складову. Тобто види занесені до червоного списку, до Червоної книги України, Європейського червоного списку, Світового червоного списку, рідкісні угруповання та біотопи. Результати дослідження увійдуть у книгу, яку планують видати цього року. Замовник досліджень – Управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Вартість – 180 тисяч гривень. Мета – дослідити те, що ніколи не досліджувалось, і отримати інформацію для подальшої роботи щодо охоронних об'єктів, щодо створення нових об'єктів природозаповідного фонду. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.